Півтора десятка маріупольців зібрались в одній з аудиторій Хмельницької школи мистецтв, щоб взяти участь у написанні радіодиктанту Національної єдності 2023. За словами керівника Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» Євгена Мазура, збираються у Хмельницькому для написання диктанту вони вдруге. Маріуполець Артем Мамонтов каже, що щодня працює над вдосконаленням своєї української. З'явилося бажання в цьому диктанті перевірити свої навички української мови, які я отримав тут, в Хмельницькому. Хочемо покращити навички спілкування української мови, в тому числі і граматичні познання. Олена Садовнича вперше пише диктант Національної єдності. Дуже велика справа, яка, я вважаю, що кожен українець, який прийме в цьому участь, заслуговує на повагу. Участь у диктанті Національної єдності внесе кожного у мовний фронт, каже керівник Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» Євген Мазур. Місто Маріуполь залишається бути українським містом, і воно ж є в людях. І всі маріупольці, вони відчувають свою необхідність підтримувати національні наші цінності, тому що це нас єднає. Своїм прикладом ми демонструємо, що перебування в окупації не заважає бути патріотом і єднаємося для нашої скорішої перемоги. Авторкою цьогорічного радіодиктанту стала українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Текст читав актор театру та кіно Олексій Гнатковський. І зараз я прочитаю текст радіодиктанту. Отже, увага. Дороги України. Дороги України – переплутані нитки любові. За словами Євгена Мазера, він майже щороку брав участь у написанні диктанту Національної єдності у Маріуполі. У нас є така рубрика «Нове українське слово», яке ми пропонуємо кожного ранку для наших маріупольців, яке вивчаємо якесь нове і потім з нього складаємо якісь нові сполучення, речення. Ольга Трофименко каже, цьогорічний диктант був для неї неважким. Я двічі переселенка, а писала ще в Єнаківо, місто Єнаківо Донецької області. Переселенка з Маріуполя Марія Шевченко вперше писала диктант єдності у Хмельницькому. Цей текст дуже відображає почуття всередині. Навіть перехоплює дух з приводу того, що це настільки відчувається кожною клітиночкою людини, яка виїхала. І, Боже, сама назва «Дороги України» – це незбагненна назва. Дуже гарний написаний текст. І реально це кожна клітиночка мого тіла відгукається на кожне слово, яке там було сказано. Наступний диктант Національної єдності, каже Євген Мазур, вони мріють писати у рідному Маріуполі. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.